140 людей звернулися до пункту обігріву на Куликовому полі за першу добу роботи. Загалом він вміщає до 200 людей. За словами волонтерів, найчастіше до них приходять без хатчинки, аби зігрітися та поїсти. Не тільки їх, а всіх, хто цього потребує, приймають у пункті, готують їм чай, їжу та за необхідністю надають медичну допомогу. Більше розкаже Влада Матвійчук. Пункт обігріву на Куликовому полі працює першу добу. Тут приймають безхатченків та всіх охочих зігрітися. Людей годують, дають їм чай та за необхідністю одяг. До пункту обігріву вперше прийшов безпритульний Віктор Криничний. Він розповів, як тут опинився. Поліція визвала. Поліція скорою визвала. Повезли, понеслась. Взрыв нормально. Поїхали. Пункт обігріву. Обігрілися. Пив чайку, обогрели, накормили, напоїли чайку, все як треба. Погрітися прийшов і Володимир Москаленко. Чоловік каже, приходить сюди зранку та ввечері, коли стає дуже холодно. Тут дуже хороші умови, добре всі відносяться. Прийшов сюди погрітися, покушати. Тут все, що потрібно, все дають, і медицина, все повністю. Тут дуже хорошо глядять. Дмитро Демидов прийшов сюди попити чаю та зігрітися. Чоловік розповів, він був у трьох пунктах обігріву, але цей найкомфортніший. Там не так, як тут. Тут тепліше, намного тепліше для людей зробили. Намного тепліше. А там, не знаю, одна буржуйка стояла, я пам'ятаю, і все. Сергій Марченко в минулому був безпритульним. Після реабілітації став волонтером та працює у пункті обігріву. Каже, найскладніше тут вночі. Много їх складностей, тому що люди тут, бачите, контингент, і у кожного різний свій характер. І тяжело, особливо вночі з ними працювати, тому що тут що ужас відбувається. Вночі, тому що, бачите, зараз день, нету нікого. А вночі так от все чорне так сидять. От. І кожен там може вип'ять, там починає, там, п'яні приходять. І у кожного свій характер, і вони починають тут своє показувати, що там. Так, приходиться як-то теж успокаювати, з ними розмовляти, це все урегулювати. Загалом до пункту обігріву на Куликовому полі в першу ніч роботи прийшли 92 безхатченка. 4 були з обмороженням та потребували медичної допомоги, розповів волонтер Федір Герасимов. В цьому році таке странно, що з всієї України у нас бездомні люди. Ми дивимося, бачимо людей, які, зрозуміло, що вони попали в цю струю, і це не їхній образ життя. В першу чергу ми уділяємо увагу цим людям і намагаємося вияснити їхню проблему. І там вже починаємо проводити роботу, допомогти їм уюті. Тобто хлопці, які працюють в цьому приюті, в пункті обігріву, це всі бувші бездомні. Вони це все знають, вони розуміють, вони здалека все можуть зрозуміти, хто, що, як, чим він. І тоді вже починаємо проводити роботу по оказанні допомоги, щоб чоловік залишив вулицю. Загалом за добу цей пункт обігріву відвідали 140 людей. Влада Матвійчук, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному. Одеса. Загалом у місті планують встановити 4 пункти обігріву у різних районах, розповів заступник директора департаменту муніципальної безпеки міськради Олександр Доля. Пояснив, чому їх почали розгортати зараз. Закуплено 4 намети з обладнанням для того, щоб у всіх 4 районах розгорнути тимчасові пункти обігріву. Пункти обігріву виставляються при пониженні температури мінус 10 та нижче. І на той срок, поки похолодання, також і будуть ці пункти розгорнуті. Зазначимо, загроза обмороження настає, коли температура повітря нижче 4 градусів тепла. Про таке Суспільному розповів лікар-травматолог Петро Хіміч. Навіть низька плюсова температура, коли вітер і влажність велика, теж може бути обмороження. Ну, що температура може бути там плюс 3, плюс 4 десь градуса на вітру. За счет влаги, за счет ветра может произойти обморожение.